Десь о 14:15 в соцмережах почали з'являтися повідомлення про замінування Сумського ринку і прикладалися фото з великою кількістю людей, які мерзли на вулиці. Зараз 15-та година, людей вже немає, ринок працює, тому давайте разом сходимо і подивимось, дізнаємося, що це взагалі було. Ринок працює у звичному режимі. Активно ведеться торгівля, відвідувачі п'ють каву. Скажіть, чи мінували сьогодні приміщення? А у вас є розрішення на зйомку? Ми журналісти, ми маємо право стійте, так не можна. Право ви будете мати тоді, коли у вас буде розрішення дирекції ринку. Є розрішення дирекції? Хто нам заборонить? Це громадське місце. Ми попросили, аби нас сконтактували з дирекцією, проте цього робити не захотіли. Тож ми самі пішли на пошуки керівництва. Кому і другому подати? Я не хочу відповідати. Виводили, ну не знаю, що. Нам нічого так і не сказали. Врешті нам вдається з'ясувати, бодай, щось. Чи була сьогодні евакуація? Так, да, була. Була? Була. Виводили людей? Звісно. Надовго? Ну, так. Да. Десь час, може так. За словами продавчині, після години пошуків людям повідомили, що вибухівку не знайшли, тож можна спокійно продовжувати роботу. А на припущення очевидців, що ці пошуки могли відбуватися в межах антитерористичних навчань, джерело у правоохоронних органах повідомило, що це неправда. Аліка Піхтерева, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив».